Ну і про логіку їхніх сусідів. У Білорусі тим часом порушили справу про тероризм проти опозиційного каналу «Нєхта». Це при тому, що нещодавно за тероризм і навіть за замах на тероризм у Білорусі запровадили смертну кару. Ну і як повідомило агентство Белта, слідчий комітет Білорусі вже порушив справу проти журналістів Степана Путіла та Яна Рудика. Телеграм-канал «Нєхта», а також його підрозділи активно висвітлювали протести у Білорусі після сфальшованих результатів президентських виборів Олександром Лукашенком. Ну а також засуджують зараз війну Російської Федерації, звісно, за підтримки Білорусі проти України. У квітні «Нєхту» в Білорусі визнали, до слова, теж терористичною організацією.